Керівниця студії образотворчого мистецтва «Краплинка» Тетяна Омельяненко розповіла, ідея організувати виставку на тему будівель Дніпра прийшла до неї після чергового уроку з архітектури. Дітям сподобалося малювати як історичні, так і сучасні архітектурні споруди. До того ж, це спонукає юних художників шукати інформацію про ті будинки, які сподобалися, дізнаватися більше про рідне місто. Ми представили не всі роботи, деякі роботи ще в нас допрацьовуються, тому зараз тут до 20 робіт, які ми можемо вам представити, і я вважаю, що ця наша виставка буде ще поповнюватися неоднократно. Кіра Кобзіна розповідає, що їй дуже подобається тема виставки, працює над зображенням центру Манора. Ця будівля мені дуже подобається, адже вона дуже гарна, красиво світиться у темряві, а є дуже висока. Ще її архітектура відрізняється від інших будівель. Мені вона дуже подобається, але я ще не закінчила малювати. Олександра Годувалова вирішила намалювати Дніпровський театр драми і комедії. Я дуже люблю грецьку архітектуру, і мені дуже подобається, що цієї споруди є колони. Анастасія Андруйська розповіла, чому їй подобається малювати старовинні будівлі. В них дуже багато таких інтересних моментів, які дуже складно відобразити на малюнку. Та для мене це виклик, коли ми бачимо саму будівлю, теж ми можемо бачити рух світла, і від цього залежить, наприклад, тіні, навіть колір самої будівлі залежить від цього. Діана Вавровська розповіла, що в малюнках намагалася досягти ефекту старої фотографії. Одна з тем її виставкових робіт – залізничний вокзал, як візитна картка Дніпра. На мою думку, він дуже змінився, він став більш гарніший та сучасніший. Та я дуже люблю мандрувати, тому саме з вокзалу можна поїхати до любої точки країни. Бо наше місто дуже гарне. Саме тому тут є багато гарної архітектури, саме тому я вирішила намалювати наші архітектурні споруди. На відкритті виставки лунали вірші поетів Придніпров'я. Дніпро моє, красиве місто, ідемо гуляти до Дніпра, де хвилі грають променисто, в блакиті чайка замира. Виставка має назву «Дніпро – сучасний і минулий». Це вшанування історичних пам'яток нашого міста, це повага та любов до нашого рідного міста. Ми запрошуємо всіх мешканців Дніпра відвідати виставку, яка буде проходити протягом місяця в центральній міській бібліотеці, 5-й поверх, вхід безкоштовний. Оксана Ващенко, Віктор Якушин, Кирило Полікевич для «Ранок з UA Дніпро».